Дорога, як відомо, штука непередбачувана, але ми знаємо, що існує пристрій, який може убезпечити нас від великої кількості несподіванок. Я таким пристроєм користуюся постійно, як ви бачите. Тобто, як це не бачите? Ось же він. Усе вірно, ви бачите дзеркало заднього виду, але воно не просте. Воно накладне, значно ширше за середньостатистичне штатне. Проте його додаткові вміння видає оцей шнур живлення, яким воно підключається до прикурювача, а ще вид ззаду, де отак акуратно заховався об'єктив камери. Ще тут знизу цілий ряд кнопок управління. Отже, маємо справу з накладним дзеркалом тире повноцінним відеореєстратором, який записує усе, що відбувається перед вами на дорозі. Випускає його компанія Iconbit, яку ми знаємо як виробника бюджетних за ціною і досить непоганих при цьому в роботі електронних пристроїв. Пише девайс на звичайну картку пам'яті microSD. Пише навіть не зважаючи на порівняну мініатюрність камери у форматі Full HD, тобто 1920 на 1080 точок, причому лінза тут ширококутна і ви реально охоплюєте усю діораму попереду автомобіля. Об'єктив рухомий, тому бажаний охват і кут запису виставити не проблема. Власне ж те, що ви там писатимете, можна вивести на такий маленький вбудований екранчик. Він за замовчуванням вмикається рівно на одну хвилину, потім автоматично зникає. Його в налаштуваннях можна вимкнути взагалі, або зробити постійно діючим, що ми вам не радимо робити, сильно вже відволікатиме вас від дороги. Налаштувань же тут насправді ціле море, і не проблема буде знайти найоптимальніший режим роботи вашого відеореєстратора. Що ж до якості картинки, то в яскраву сонячну погоду девайс вас порадує чіткістю і виразністю відзнятого. Добре видно практично усі потенційно важливі деталі. Проте по мірі погіршення умов зйомки різко падає і результат роботи камери. Нічну зйомку можна було б взагалі назвати такою, не дуже. Якби правда, ви збирались нею покорювати Голлівуд. А так, враховуючи, що це лише автомобільний реєстратор, і навіть на наших неосвітлених вулицях ви бачите номери попередніх машин, обличчя пішоходів та загалом можете оцінити дорожню ситуацію і визначити винного, то можна сказати, що зі своїм завданням ця штука цілковито справляється. Не гірше визнаємо за інших реєстраторів, особливо бюджетних. Наостанок хотілося б наголосити на тому, що це дзеркало-реєстратор на порядок краще за звичайний реєстратор, який в нашій країні навіть лячно залишати в автомобілі, украдуть. А отак ніщо не виказуватиме в цьому дзеркалі коштовний електронний пристрій, а тому зловмисник не зверне уваги на цей айконбітівський витвір.